ми розпочинаємо цикл передач про здорове харчування. І сьогодні поговоримо про вплив води на наш організм. У цьому нам допоможе наша гостя Галина Бурковська, дієтолог, експерт зі здорового харчування та психолог. Вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, як вода може впливати на наш організм? Вода для нашого організму дуже важлива. Це справді так. Тому що ми складаємося на 90-80% з води. По різним даним, різна кількість води в нашому організмі. Взагалі потрібно пити води з розрахунку 30 мл на 1 кг ваги. І це все залежить від того, наскільки ви активні по життю. Якщо ви займаєтесь спортом, вам води потрібно набагато більше. На мінімально має бути 30 мл на 1 кг ваги. На що може вплинути нестача вживання? Нестача води впливає на наші розумові здібності. Ми починаємо мислити по-іншому, тобто йде торможіння мислення. Наприклад, я п'ю воду кожного дня, також п'ю чай, каву, компоти, їм борщ. Я можу це вважати за вживання води? Чи все ж таки мені потрібно розділяти? Потрібно розділяти. Вода – це вода, а компот – це компот. Чай – це чай. Вода, вона має бути жива. Тобто це має бути не оброблена, не кипячена вода, саме звичайна проста вода. Тому що вона має свою енергетику, в неї можна розмовляти. І вона виконує свої функції в вашому організмі. Якщо ми беремо чай чи беремо каву, там є поживні речовини, це вже трошечки інше. Коли ви прокинулися зранку, потрібно рано починати з води. Чому? Тому що ви вночі спали. Ваш організм все одно працював, і вам потрібно зранку запустити свій організм. Запустити ви можете його за допомогою води. Ну, плюс до всього, ще енергетична цінність води дуже важлива. Тобто ви запускаєте на рівні енергетики свій організм і очищаєте його після ночі і запускаєте обмінні процеси. От я бачу дуже багато в інтернеті інформації. І для тих, хто хоче схуднути, і для тих, хто хоче поправити своє здоров'я, що потрібно воду вживати наче серце, тобто так, перед їжею. А чому так потрібно робити? Однозначно правда. Чому? Тому що якщо ви випили 2 стакани води або стакан води перед їжею за 15-20 хвилин, ви вже стільки їжі точно не з'їсте, і плюс до всього ви будете підтримувати свої обмінні процеси в організмі. Тобто їжа буде перетравлюватися краще. Розумієте? Так. І це дуже добре, тому що пити під час їжі і зразу після їжі не можна. Треба хоча б годинка, щоб пройшла після їжі, для того, щоб можна було випити водички, щоб їжа перетравилася. Яка має бути температура води, щоб вона була дійсно корисна? Бажано, щоб температура води була кімнатна. Так як у нас температура тіла наша 36 градусів, 36,6, так? То ми не можемо пити занадто холодну воду і занадто гарячу воду. Вода має бути десь 25 градусів приблизно. Тобто, якщо ви зранку прокидаєтесь, не пийте холодну воду, не пийте гарячу, випийте тепленьку водичку, трошечки її нагрійте, кипятити не потрібно. Трошки нагріли, випили її і отримаєте і задоволення, і включаться всі процеси. Інакше цій воді потрібно буде нагріватися або охолоджуватись в шлунку. А це вже не шкідливо. Також воно буде впливати і на кишківник, і на зовнішній вид. Саме так. Взагалі вживати гарячу воду не потрібно, тому що ви опалюєте всі внутрішні органи, через які проходить ця вода. А холодна вода, вона на якийсь час може затримати бажання поїсти, але вона теж для нас не корисна, тому що вона має нагрітися. Ви так цікаво сказали, вода має бути живою. Що це означає? Це має бути природня вода. Де її брати? Наприклад, в Вінниці, дійсно, питання. Тому що з Бугу ніхто не буде набирати, криниці також є деякі місця, де люди набирають, але не дуже є довіра.
У нас є самі підстанції, і в принципі можна в будь-якій керниці набрати водички і піти перевірити цю воду. Взагалі, де набираю я? Я живу на Вишниці, і в нас є там два роднічка. Я не лінуюсь ходити півгодини до того родника, якому я довіряю, що там нормальна вода. Чому? Тому що вона природна. Ця вода не може стояти довго, це справді. Тому що вона жива, вона починає цістись з часом. Mm-hmm. Ну і з-за того, що вона жива, вона допомагає мені насичуватися енергією. В яких випадках вода все ж таки може бути шкідливою? Коли вона там, можливо, неправильно вона п'є? Ну, наприклад, ось негативні емоції. Вона може бути ще шкідливою тоді, коли вона постійно обрублена, коли ви взагалі вважаєте ту ж саму воду, тою ж самою водою, той же чай чи ту ж каву, той же компот. Тому що вона не принесе вам користі, як такової, взагалі. Можливо, надмірне вживання? Надмірне вживання не може бути. От коли не вистачає води, оце вже біда. Тому що організм потребує води. Наш мозок складається на 90% з води. І якщо йому не давати в нормальній кількості води, то він потягне воду з наших суставів. Які перші ознаки можуть бути вже фізичні, що не вистачає організму води? Закрипи в людей, головні болі, втрачання свідомості. Шкіра реагує, вона стає сухою. Це справді так. Коси починають сипатись, нігті. Ми складаємося з води, тому це зразу, ми зразу побачимо у людині, чи вона вживає воду, чи вона не вживає. Очі різні. Зараз ми приходимо з зими в весну. І дійсно починаються у людей загострюватись їхні якісь хронічні хвороби, стриває тиск, когось менше стає, когось вище. Дійсно, погано себе люди почувають. Називають це авітамінозом. Чи може вода допомогти якось перейти на цей період? І чи потрібно, можливо, збільшити її вживання, чи якось? Обов'язково. Обов'язково в цей період потрібно збільшувати кількість води. За зиму люди розучилися пити воду. Зазвичай саме чай, кава і компоти. За цей період ми зашлакували свій організм. У нас починаються головні болі, у нас починається тиск, все вже щось порушилось, вже все в нашому організмі порушилось. Що потрібно зробити? Збільшити кількість. Тиск можна вирівняти яким чином? Тільки водою, це найкращі ліки. З давніх давен пили воду для того, щоб можна було стабілізувати тиск. Якщо занадто високий тиск, пийте воду. Якщо занадто низький тиск, з'їжте щось солоненького і випийте води. Вода затримується в нашому організмі і тиск підніметься. Єдине, страшно, якщо високий і низький тиск, більше-менше води, так? Ні, не залежить. Вона просто нормалізує? Вона нормалізує. От основна умова, яка має бути, в принципі, для кожної людини, це кожного дня пити приблизно ту ж саму кількість води. Тому що якщо ви один день будете пити її багато, другий день будете пити мало, то організм буде знаходитись в стані стресу, і він зрозуміє на слідуючий день, що ви можете йому не додати цієї води. Тому він її затримає в собі. А це значить, що в нас підніметься тиск. Тому вода має бути в нормі десь приблизно кожного дня. Якщо ви п'єте, якщо вам по нормі літр 800, наприклад, да? Або 2 літра, то ви що робите? То ви кожного дня приблизно п'єте таку саму кількість. Туди-сюди 100 мл, воно, в принципі, роль не зіграє. Але якщо ви один день вип'єте пів літра, а другий день вип'єте 2,5 літра, потім знову вип'єте пів літра, то через день тиск у вас підніметься. Ну і плюс до всього, що буде? Отечність. Наприклад, люди, які вживають дуже багато жирної їжі, і їм же дійсно треба, хочеться більше випити води. Чи допомагає вона в таких випадках? Все ж таки, жирна їжа, вона впливає і на вагу, і на самопочуття. Чи може вона врятувати від такого неправильного образу життя? Ну, взагалі потрібно позбавлятися звички їсти жирну їжу.
Жирінам потрібно не в тій кількості, в якій зазвичай їдять люди. І бажано жирну їжу вживати в обідній час. Вода допомагає вилізти це з організму, тільки не в тій кількості, в якій би ми хотіли. Бажано просто зменшити вживання жирної їжі. Чи може вода впливати на настрій? На фізичне ми зрозуміли, що дійсно вона має вплив. А як з настроєм? Що вона з нами робить? Вона нам завжди піднімає настрій. Тому що вода виводить шлаки і токсини з організму, значить вона не окисляє, не засоряє наші думки. Ми тоді ясно мислимо, ясно бачимо, ясно відчуваємо. І в нас тоді ясний, ну, гарний настрій. Зазвичай, якщо ви хочете їсти, першим чином попийте води. Чому? Тому що, може, це ви не хочете їсти, може, не хочете пити. І якщо ви попили воду, і з якимось часом, там хвилин 15-20 проходить, ви вже хочете, все одно ви хочете їсти, то тоді ви можете поїсти. А якщо ви не хочете їсти, ви хотіли пити воду. Можливо, є якась цікава методика, з якою ви зможете з нами поділитися, з глядачами, щоб вода дійсно швидко допомогла і відразу можна було відчути результат. А, відчути результат. Я що для того, щоб відчути результат ви хочете, то ви можете зразу дійсно поспілкуватися з водою і зарядити її на гарний настрій. І ви побачите, що кожного дня, коли ви будете прокидатися і говорити, що в мене гарний настрій, я щаслива, то у вас настрій буде підніматися. Це по-перше. По-друге, можете зробити такий експеримент. І на протязі 30 днів пити тільки воду. Виключити каву, чай, компоти, повністю всі напої, крім води. І побачити, як буде змінюватись ваша свідомість, як буде змінюватись ваш стан. Наскільки ви будете виглядати молодше, свіжіше, краще. Наскільки ви зможете гармонізувати себе. Можливо, хочете дати пораду нашим глядачам, щось таке цікавеньке, щоб ви дійсно відчули відразу, що від води багато чого залежить. Можете провести експеримент. І на протязі 30 днів пити тільки одну воду. Я не маю на увазі не їсти нічого. Я маю на увазі пити воду замість кави, замість чаю і замість компотів. Ви подивитесь на себе зовсім по-іншому. Почнете мислити по-другому. Почнете відчувати себе по-іншому. Деякі хвороби просто з вашого життя зникнуть. Тиск нормалізується, настрій покращиться. Всього-навсього 30 днів. І ви побачите, чи варто далі вживати в тій кількості чай чи каву, як ви вживали раніше. А за ці 30 днів для організму не буде стресу, якщо, наприклад, я пила 10 років чай, звикла зранку пити каву, а тут раз і немає, і шок для організму. Ой, трошки буде шоку. Я проводила такий експеримент, я так робила, і я вам скажу, на перший час в мене були ломки. Але моє бажання перевірити це було набагато сильніше. Мені хотілося подивитися на себе трошки з іншого боку і бути трошки іншою. Це справді так. Тут ви вже вибираєте, чи ви готові до такого експерименту, чи не готові. Знаєте, що робила я? Я в чашечки з-під кави пила воду, в чашечки для чаю пила воду. Тобто розум він розуміє, що там був чай або була кава, закрити і йому очі, можна трошки обманути. Це тепер хитрити. Але ми, от, наприклад, робили Динамо 30 днів експеримент. Потім все ж потрібно вводити раціон, щось таке? Будь ласка, як ви хочете. Якщо ви каву пили кожного дня, то тоді ви вже просто не будете хотіти її пити кожного дня. Тобто не буде у вас прив'язок. За цей час ви трошечки змінитесь, ваш стан поліпшиться, ви почнете жити по-іншому, мислення зміниться, і тоді ви просто вже не захочете вживати в тій кількості ті чаї, компоти і каву, як було раніше. Ви можете це все пити, але розумно. Розумно. Пріоритет буде вода.
Коли ви не п'єте взагалі води, її потрібно кількість збільшувати поступово. Не можна так, що ви не пили, а тут ви 2 літри починаєте пити. Що може трапитися, якщо так? Ну, це не добре для серця. І для тиску буде не добре. Тому кількість води потрібно збільшувати поступово. Кожного дня по стаканчику додаємо. І тоді можна бути і здоровим, і щасливим. Дякую вам за змістовну, дійсно цікаву розмову. А ми зустрінемось з вами в наступній передачі і відкриємо ще цікаві аспекти здорового харчування. До зустрічі!